Днями в область надійшли 9 вантажівок з гуманітарною допомогою від однієї з ланок ООН – Всесвітньої продовольчої програми United National World Food Program. Майже 10 700 продуктових наборів розподілили по закладах охорони здоров'я Закарпаття, по центрах первинної медико-санітарної допомоги для потреб військових та цивільних, які перебувають на лікуванні. Кожен такий пакет містив олію, крупи, макаронні вироби, консерви. Ми вдячні всім, хто продовжує допомагати українцям в умовах воєнного стану, наближаючи разом з нами перемогу, пише на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.